Важкі новини з передової. У Луцькій громаді повідомили про 4 загиблих героїв. Полягли Микола Стасюк, Андрій Тренін, Олександр Бернадин та Василь Білик. Микола Стасюк воював старшим стрільцем-оператором. 22 серпня він мав би відзначати 47 років. Росіяни відібрали у нього життя 13 серпня поблизу Новоселівки на Донеччині. Ще одному полеглому воїну, Андрію Треніну, було 44. Він був водієм у мотопіхотному батальйоні. Андрій Тренін загинув 15 серпня біля Торецька на Донеччині. Полеглий лучанин Олександр Бернадин проходив військову службу за контрактом. Командував інженерно-саперним взводом. Молодший лейтенант загинув у неділю 18 серпня біля Залізного Донецької області. Нещодавно йому виповнилося 45. Також поліг Василь Білик із села Милуші. Воїн був командиром кулеметного відділення у роті вогневої підтримки. Василь Білик загинув у 31 рік 17 серпня на Донеччині біля селища Птиче. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким полеглих героїв.